Недоступна освіта. На Черкащині сільські діти не можуть дістатися до школи. До червня учнів возили автобусами, але з нового навчального року місцеві чиновники відмовилися за нього платити. Чому і як тепер викручуються батьки? Відповіді шукав Станіслав Кухарчук. Ну, сок – це обов'язково, а там що вже побачимо. Галина Васильівна з 4-річною внучкою Софійкою нерозлучні. Батьки працюють, а по діти малечу ніде. Сільський садок та школу закрили ще 2 роки тому. Жінка каже, досі можна було возити в садочок у Городище шкільним автобусом. Але після того, як село стало частиною ОТГ, район перестав надавати транспорт. До Городища 11 тут, недалеко. А до Мліва, ну, що хай ще кілометрів 15. Мабуть, навіть і більше. Майже всі дошкільнята Буду Орловецької тепер сидять вдома. Возити у Городище або в Мліїв батьки не можуть. І якщо з малечої селяни якось викручуються, то школярі усе ж мають навчатись. Автобус є гарний. Для того толку нема ніякого в селі. У Віри Синчак син приїздить додому тільки на вихідні. А майже весь тиждень живе у Городищі, у побратима свого батька. 2 роки тому він загинув під час виходу із Дебальцевого. Я вдома могла подивитися, чи він ті уроки зробив, чи він їх не зробив. А там дзвоню до нього. Ти зробив руки? Зробив. Після об'єднання в ОТГ батькам школярів Буду Орловецької керівництво громади обіцяло надати автобус, якщо переведуть дітей у Мліїв. Але ті категорично відмовились. Адже до села все одно треба їхати через Городище. Районний відділ освіти самостійно фінансувати автобус теж не може. Просили голову громади допомогти, однак в ОТГ не погодились. Прокладається маршрут тільки через Городище, іншої дороги немає. Провозиться просто 3 заклади для того, щоб потрапити у власну школу. За законодавством, забезпечувати школярів автобусом мають коштом місцевих бюджетів. У голови ОТГ інша думка. Законодавець чітко не вказав органу місцевого самоврядування, де знаходиться навчальний заклад, чи проживає людина. То якраз навчальний заклад і несе відповідальність за надання дитині залучення її до освітнього процесу. Поки чиновники вирішують, хто платитиме за перевезення, батьки учнів витрачають останні гроші, щоб наймати дітям квартири у райцентрі або щодня возити їх самотужки. 2 родини вже перевели своїх дітей на навчання екстерном. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.